Цього тижня Бродівщина попрощалася з іще одним бійцем – Олександром Лавренчуком зі села Комарівка. Попрощатися з героєм, котрий відбув більше року у зоні АТО, а загинув на мирній землі від так званого несанкціонованого пострілу, прийшло усе село та й жителі довколишніх населених пунктів. Вшанували пам'ять героя представники місцевої і районної влади. Як провели зразкового бійця, брата, племінника і односельця. Дивіться далі. Не сподівалися у Комарівці, що цей голубоокий красень з козацьким чубом, їхній односелець Олександр Лавренчук, повернеться додому у домовині. Всього два тижні пройшло від його останнього візиту, під час якого дозбирував довідки у сільській раді, щоб отримати статус учасника бойових дій. Олександр Лавренчук потрапив до війська у перших хвилях мобілізації. За твердженням його побратима Андрій Корецький з позивним «Заяць», його бойовий шлях у зоні АТО розпочався 30 жовтня 2014 року у складі 17-ї окремої танкової Криворізької бригади в артилерійсько-зенітному взводі 1-го батальйону. Служба проходила біля населеного пункту Попасна. За три місяці до демобілізації, яка відбулася 17 вересня 2015 року, бійців перевели в інший підрозділ – 54-ту окрему механізовану бригаду з Артемівська. Односельці і побратими згадують про Олександра як про відважного чоловіка, справжнього захисника батьківщини. Бо дійсно герой, він не ховався, не їхав не в Польщу, не їхав не в Москву. Сказали, я йду, я кажу, Михайло, я не буду ховатися, я йду, кажу, беру повістку, я йду служити. Тут на перших порах дуже важко було, не було ні берців, не було. Нічого, ні слова, нічого не було. Ми з нашою громадою допомагали, священник активно підключався, громади, значить, купили йому все, що все необхідне, він служив півтора. Поминальне богослужіння за бійцем відправили отці Руслан Жигіль з Комарівки, Юрій Біль з Корсова та Володимир Дідула з Лишнева. І як сказав отець Руслан у сільському храмі святого пророка Іллі, він одягнув військову форму, щоб захистити мир. Цьогоріч у березні Олександр підписав контракт на військову службу. По розподілу потрапив у 24-ту механізовану бригаду з Яворова, де був заступником командира бойової машини піхоти, навідником-оператором у званні молодшого сержанта. З кінця березня по 22 червня знову ніс бойову службу в зоні АТО в районі населеного пункту Кримське Луганської області. Характеризувався за місцем служби як зразковий боєць. Пам'ятаю, як з позитивної сторони прибув в зону АТО, як я говорив, в кінці березня захарактеризував себе позитивно, хорошо володів технікою, знав техніку, так що можна сказати, що великих до нього питань взагалі ніяких не було. Виконав свій службовий обов'язок. Рідні та односельці стверджують, що Олександр повернувся до війська, щоб отримати статус учасника бойових дій, про який він клопотав ще більше року тому, будучи бійцем 17-ї танкової бригади. Але, як каже командир його відділення, з котрим жили в одному бліндажі Андрій Корецький, папери десь загубилися. Тому після дембелю і потім, підписавши контракт, добивався належного йому статусу. Мобілізувався, і щось так каже Михайлович, ну щось не можу цей отримати статус учасника бойових дій. Чи довідку він отримав, довідку він служив, ну, десь в трьох частинах перекидали його і звернувся до мене. Ну що давайте будемо робити? Значить, ми разом поїхали в військкомат, значить, написали такі офіційні листи до тих, ну, звернувся ті три частини, де він служив. Ну, відповіді не отримали. Звертався він, до речі, до депутатів обласних рад, до обласної ради звертався, щоб допомогти. Ну, не знаю, скажу, сказали військкоматі, комісар це ж допомагав. Кажу, ну, один такий на Бродівському районі, один такий Саша, який не отримав посвідчення учасника бойових дій. За два тижні до трагічного випадку Олександр приїжджав додому, а дзвонив до рідних буквально за декілька днів до смерті. І от моїй жінки на День Незалежності було день народження, він її поздоровив і каже, тітка, я, каже, вже подав документи на, ну, на звільнення, рапорт на звільнення. От мені Шитового подарив, оберіг, каже, мене зберегло на всіх, хто може бути ходити.
Несанкціонований, як кажуть військові, постріл обірвав усі надії, прагнення, а головне – життя молодого захисника. Це трапилось 27 серпня на полігоні у Яворівському районі. Трагічний випадок стався тут, на мирній землі, після майже річного несення служби у найгарячіших точках буремного сходу. Нещасний випадок, скажу так, як воно було. Під час обслуговування техніки випадковий постріл, який зайшов ззаду, вийшов в районі серця. Смерть була миттєвою, оказувати медичну допомогу вже не було декому. Просто людина загинула зразу. Дядько Михайло Крук пригадав строкову військову службу Олександра, коли правдами і неправдами влаштував його у штаб писарем. Але Сашко через деякий час сказав, що хоче справжньої військової служби – бути таким, як інші хлопці. Мав велику повагу серед військових, і значна кількість прибулих військовослужбовців 24-ї окремої механізованої бригади, 16-ї бригади армійської авіації, колишніх мобілізованих побратимів, лише підтвердила цей факт. В першу чергу ми втратили людину, в другу чергу ми втратили військовослужбовця, третє ми просто втратили фахівця. Тому що співчуття всім рідним, всім друзям, які його знали. Знаю, в нього була наречена тут, їй дуже велике співчуття. Людини не вернеш просто. Так що співчуття велике. Ви самі бачите, що приїхав колектив великий, який його знав. Похоронна процесія пройшла пішки через усе село. Поховали героя з усіма військовими почестями на сільському кладовищі. Подяку за брата, племінника рідним висловив заступник командира 2-го батальйону Андрій Нагребецький. А всім, хто прийшов провести їхнього Сашка, тепер для усіх героя подякувала тітка Михайлина Недільська. Людей пригощали короваєм, який громада села Корсів виготовила на День села. Але, взнавши про смерть земляка, відмовилася від веселощів.